Замість сукні – форма. Та о 7-й ранку вже на роботі. Валерія – пресофіцер прикордонного загону. Працювати їй доводиться не в штабі, а на передовій. Це обстріл, це поранення, це і 200-ті в тому числі. Ти розумієш, що ти маєш в першу чергу виконувати свою задачу, задачу воїна інформаційної війни. Тобто ти маєш продовжувати зйомку. Крім фотоапарата, бере бронежилет. Я теж вирішила його приміряти. Як по відчуттям? Важко, якщо чесно. А ось у місті за порядком стежить Вікторія. Каже, робота небезпечна, але вже звикла. На чергуваннях жіночу сумочку заміняє зброя. Патрульна говорить, без підтримки рідних довго не витримала б. Батьки завжди підтримують. Переживають і підтримують. Супруг також в органах патрульної поліції. У нас такий сімейний підряд. Максимальний ризик, да, опасності присутствує ежедневно. Анна – диспетчерка пожежної частини. Розповідає, викликів буває чимало, особливо влітку, коли спека. Тому діяти потрібно швидко, а для цього – лічені хвилини. Каже, по-справжньому відволікається лише вдома. Робота, вона на роботі. В будь-якому розкладі. Приходячи додому, ми вже інші жінки. Професія відповідальна, але на сімейне життя вона ніяк не впливає. У моїй родині у дівчат робота теж відповідальна. Мати – медик, тітка – держслужбовець. Моя професія дещо небезпечна – журналіст, бо доводиться виїжджати на аварії, пожежі та навіть на передову. І незалежно від того, де працюють ваші дівчата, не забудьте привітати їх зі святом. Валерія Семічихіна, Артем Крабецький, телеканал «Донбас».